Андрій Лозовий, Радикальна партія. Коли один депутат, якого звати схоже на великого Чарлі Чапліна, розказує, що це менш важливо, то просто демонструє свою недалекість. Українці – це велика кінематографічна нація. Ми дали світові українське поетичне кіно, на рівні якого, яке на рівні магічного кіно Федеріко Феліні. Ця нація дала світові Довженка, ця нація дала світові його спадкоємців Сергія Параджанова, Кіру Муратова, Юрія Іллєнка, Віктора Грися. І сьогодні, коли нам розказують, що це неважливо, то я хотів сказати про те, що під час війни культура може стріляти не менш сильно, ніж гармати. Багато років тому до тодішнього директора ФСБ Володимира Путіна, ми його ненавидимо, але це злий геній, ми маємо визнати належне, прийшов кінорежисер Олексій Балабанов і показав першого брата. Додайте, будь ласка, Андрій Володимирович. Додайте 30 секунд. І коли Путін подивився першого брата, він сказав Балабанову: я вам даю необмежений бюджет, зніміть 50 таких фільмів, тому що пропаганда – це надзвичайно важливо, це боротьба за уми і свідомості. І на це не треба шкодувати грошей, за це треба боротись і всіма силами піднімати українське кіно. Дякую, слава нації! Я вам дам подарунок.